На околиці Запоріжжя собака знайшов новонароджену дитину. Одна із мешканок сусідніх будинків вранці гуляла зі своєю вівчаркою і виявила полишене немовля. Усі подробиці далі в сюжеті. Щойно зійшло сонце, каже Тетяна, вона вивела свого рода на ранкову прогулянку. Зазвичай маршрут пролягав через спортивний майданчик поблизу школи. Та за нею на пустирі жінка почула якийсь писк. Що то були за звуки, Тетяна зрозуміла згодом, коли пес привів її до знахідки. Тобто він знайшов, облизав, зняв, що там у нього було на лице, мабуть, це остатки цього плацета. И все, и он ее нашел, я бросила поводок, засунула ребенка, расстегнула, у меня одежда была другая, я ее засунула в куртку. Говтавшись від шоку, жінка зателефонувала у поліцію. Когда патрульные прибыли на место, они выяснили, что это была девочка. У нее была не перерезана, а разорвана пуповина. Отогревшись в машине, ну, патрульные уже сами потом даже удивились, она начала кричать, как бы она проголодалась, и они ее еще потом убаюкивали там же в автомобиле, чтобы как бы до приезда скорой помощи. На місце інциденту також викликали слідчих та кінологів. Службові собаки привели оперативників до одного з гаражних кооперативів. Але знайти там нікого не вдалося. Тож, аби встановити особу матері, яка викинула немовля, фактично на смітник, правоохоронцям ще доведеться попрацювати. Тим часом дівчинкою опікуються лікарі. Кажуть, вона таки народилась у сорочці. Те, що ми маємо на даний момент, прежде всего, це переохлаждений ребенок. І те, що ми будемо робити в дальніші дні, прежде всего, це уточнення діагнозу і будуть ли якісь осложнення. Хто придумає ім'я дівчинці, поліцейські чи лікарі, поки ще вирішують. Тим часом Тетяна, яка знайшла дитину, зізнається, не проти стати їй хрещеною матір'ю. Даніл Снісар, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя.